Студія «Квартал 95» представляє новий гумористичний проект «Improv Live Show». Перше імпровізаційне шоу в Україні, в якому абсолютно немає сценарію. Ніхто не знає, що станеться в наступну секунду. Але точно відомо, що це буде дуже смішно. Одразу 4 концерти 6 та 7 жовтня. В 4 рази більше гумору. В 4 рази більше зіркових гостей. Квитки за телефоном 097 095 95 95 та у всіх касах міста. До встречи! Пока!